Яким було 30 вересня, розкажуть наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час». З вами Анна Товт. Вітаю! Земельний скандал, прокурорські діяння, убивця 21-го століття, серцево-судинні захворювання. Нова система, водовідведення, 60 років, шкільний ювілей. Дарунок дитячих сердець, дитяча творчість, угорські мотиви, виставка митців. Співробітники спеціальної моніторингової місії Організації з безпеки і співробітництва в Європі зафіксували 144 вибухи в Донецькій області та 6 у Луганській з 27 по 28 вересня. Про це йдеться у звіті місії. Як повідомили в штабі АТО, за минулу добу троє українських військовослужбовців отримали поранення. Про це на брифінгу повідомив спікер Міністерства оборони з питань АТО Андрій Лисенко. Міністерство фінансів заявляє про перенесення наступного траншу макрофінансової допомоги від Європейського Союзу в розмірі 600 мільйонів євро на початок 2017 року. Про це повідомив заступник міністра фінансів Юрій Буца в ході Українського фінансового форуму. Загальна виділена сума наданих Україні коштів становить більше 7 мільярдів доларів. Зміни в Конституції набули чинності. З 30 вересня набули чинності зміни до Конституції України в частині правосуддя і нова редакція закону про судоустрій і статус суддів. Зміни до Конституції були проголосовані Верховною Радою 2 червня. Законом скасовується 5-річний строк призначення суддів, і вони призначаються виключно безстроково. При цьому вони фактично втрачають недоторканність і можуть бути затримані правоохоронцями за підозрою у здійсненні тяжких або особливо тяжких злочинів. Водночас скасовується можливість притягнення судді до відповідальності за винесення умисно неправосудного рішення або за порушення присяги. Також конституційні зміни передбачають реорганізацію Вищої ради юстиції у Вищу раду правосуддя. Кінцевим строком для обрання його членів установлено 30 квітня 2019 року. Кількість членів ради збільшується до 21, але при цьому з його складу виключаються міністри юстиції та генеральний прокурор. Вища рада правосуддя матиме право відстороняти, переводити, звільняти суддів і подавати президентові подання на їхнє призначення. Також рада матиме право давати згоду на затримання й арешт суддів, право притягувати суддів і прокурорів до дисциплінарної відповідальності. Таким чином президент і рада втрачають права звільняти суддів, але у глави держави залишається право їх призначати. Далі про ще одну подію, яку ми не могли оминути. Подробиці дивіться у наступному матеріалі. Кінотеатр «Перемога» знову в центрі уваги. Цього разу його хочуть закрити, виявляється, з причини аварійності об'єкту. Муніципальна поліція склала припис, посилаючись на протокол Комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Мукачівському міськвиконкомі номер 8 від 22 вересня. Вони зобов'язали закрити кінотеатр, не вказавши час для виконання цього припису. Цікаво, що на протоколі не вказана ні дата, ні його номер. До слова, згідно статуту, комунальне підприємство «Муніципальна поліція» не має повноважень закривати об'єкти. Не представила муніципальна поліція і жодних актів від органів місцевого самоврядування. Рішення міської ради, його виконавчого комітету або ж розпорядження міського голови, згідно якого муніципальна поліція мала право виконувати протокол Комісії техногенно-екологічної безпеки. Також вони не пред'явили жодного акту технічного обстеження кінотеатру та висновку компетентних органів, які би вказували на аварійність будівлі або його конструктивних елементів. Відповідно, офіційних підстав для закриття кінотеатру немає. Нагадаємо, кінотеатр неодноразово проходив технічне обстеження і жодного разу в актах не зазначалося про його аварійний стан. Ремонт будівлі здійснювався у 2010 році, затверджений актом виконаних робіт і прийнятий міською радою. А дах відремонтований торік, тому про так звану аварійність не може йти мови. Жоден акт технічного обстеження і навіть експертна оцінка незалежного експерта з міста Ужгорода доводить і свідчить про інше, що стан задовільний. Жодного елемента або жодний елемент не є аварійним. Ну, саме як, наприклад, несучі конструкції,
або інші якісь важливі конструкції. На зауваження орендарів щодо недійсності протоколів представники муніципальної поліції сказали наступне. Ви прийшли сюди і не даєте нам нічого, для чого ви прийшли. Ви сказали нашому кіномеханіку, що ви прийшли закривати кінотеатр. Ми вам такого не говорили. Не говорили, ви не прийшли закривати кінотеатр. Ми вам такого перших не говорили, а ми тут стоїмо, дивимося, як дітки граються. Орендар кінотеатру в таких діях вбачає методи тиску та спроби розправитись з ним як з підприємцем та директором телеканалу М-Студіо, який здійснює незалежну політику. Мабуть, міській владі занадто не подобається наша принципова позиція. Ну, по-перше, мене як підприємця, який виконує в повному обсязі всі зобов'язання, які переді мною стоять. Ну, я особисто зв'язую, оскільки я ще керівником телекомпанії М-Студіо, я вважаю і вже переконаний, що, мабуть, ця принципова позиція моя і телеканалу і є приводом для надуманих кроків, ну, мабуть, або навіть методом впливу, або майбутнього впливу на мене, як на керівника. І все-таки близько 18:00 з'явився керівник муніципальної поліції і дав команду кінотеатр опечатувати. Ми забезпечуємо громадський порядок. А яке це не кінчати? Чи нічний? На підставі нібито рішення, якого надати так і не змогли. Є рішення. Я ще раз вам кажу. Яке я вам дав. Так є. Я вам ще раз кажу, що це протокол носить рекомендаційний характер. Він є підставою для закриття кінотеатру. Ви це чітко знаєте, хто має право закрити кінотеатр. Володимир Омелянович, власник даного приміщення являється Мухачівським. Але власник мені надав в оренду до 25-го року. Представники водоканалу також перебували на місці подій. Знову ж перекопувати та відрізати труби. Випадково показали на камеру розпорядження виконавчого комітету Мукачівської міської ради, на якому немає ні номеру, ні дати. Хоча керівника МКП «Водоканал» такі деталі не бентежили. Ваші колеги кажуть, що прийшли перекопувати. А чому? Ну, тобто, яка? Є великий витік води. У мене є розпорядження. Ну, покажіть мені, будь ласка. Можна його запідмувати? А вихідний номер де? Чи вихідний? Ну так має бути на офіційному документі. Вихідний номер і так далі. Незважаючи на сумнівні розпорядження, представники ММКП «Водоканал» все ж приймають рішення виконувати вказівку керівника. Далі без коментарів. В чому полягала терміновість таких робіт, працівники «Водоканалу» пояснити так і не змогли. Що там, витік води чи що? Да, серйозно? Не завтра, на другу, як ти казав, з часу дня. 25. Точно 25. Приїхали на місце подій і особи, які представилися охоронцями. Однак засвідчити це відповідними документами не схотіли. Ми охороняємо в центрі міста ряд об'єктів. А ви теж охорона? Служба охорони? Я директор тієї фірми. А, то ви директор. Да. Бачите, колеги вас не стоять. От магазин «Єва». Так. Далі. Колобіжки об'єкти є тут. Угу. Далі. Машина стоїть, виконує. А можете показати посвідчення, що дійсно ви директор? Яке посвідчення? Ну, так що ви директор. А я не хочу показувати. Ну, але ж звідки ми знаємо, чи ви не просто стороння людина? Я стороння людина. Після цього сигналізація видвигається на об'єкт. Ага. Магазин один золотой, другий магазин так далі. То ви магазин не прийшли охоронити? Звісно. Сподівались дізнатися і в начальника управління міського господарства пана Цінника, що він робить у позаробочий час біля кінотеатру, який всіма неправдами намагалися опечатати. Ну, а чого ви тобі тут? Ой, беріть, хто там є. Офіційний запит є в офіці. Офіційний запит? Ну, але ви б зараз мали теж прокоментувати. Я не хочу. А чого? Бо я відмовляюся. І шоу почалося. Муніципали таки опечатали будівлю. І робили це саме ті представники охоронної фірми, які нібито прийшли охороняти золоті магазини. Робили все під чітким керівництвом муніципалів. Врешті кінотеатр опечатали. Згідно всіх документів, які представили нам міські чиновники, документи за підписом міського голови Андрія Балоги. Завтра потім самому буде опечатати. Утром наповнюємо. Так. Що діється? Нічого, муніципальна поліція закрила кінотеатр. Кінотеатр? А чому? По якому поводу? Трошки шокована. Нічого, я не маю слів просто. Куди будуть люди ходити, що дивитися, я не знаю. Що? Так.
До телеканалу «М-студіо» надійшов лист від жительки Косина. Жінка обурена діями Берегівської прокуратури. За її словами, представники прокуратури розповсюдили неправдиву інформацію про діяльність одного підприємства, яке орендує землі від місцевих селян. Що каже з цього приводу громада села, як коментують питання у прокуратурі – дивіться далі. ТОВ «Агролучки» вже не перший рік займається сільськогосподарською діяльністю. Відповідно, для її ведення необхідна земля. В області є безліч паїв, які не використовуються за призначенням, тому підприємство бере таку землю в оренду. Як і в будь-якому селі, в Косині також є землі, власники яких ними не користуються і не проти здати їх в оренду. Крім того, діє програма, що допомагає переоформити землю. Ми допомагаємо нашим пайовикам в переоформленні належних їм земельних ділянок. Тобто це є люди, які з тих чи інакших причин, за батьками, там, за дідусями, бабусями, не попереоформляли земельні ділянки, належні їм, відповідно. Навколо цього і виникла незрозуміла ситуація. Представники прокуратури почали викликати селян до сільської ради і залякувати. Нібито підприємство прагне обдурити їх і забрати собі землю. Абсолютно не обґрунтувавши причину подібних викликів і своєї зацікавленості у чужій землі, представники прокуратури випитували, чому вони віддають свою землю в оренду. До того ж, примушували селян, за їх словами, доводити, що земля саме їхня. Зразки підписів і почерк перевіряли також. Сільсовет треба було заїхати. Визивали сільсовет, не знаю, які є люди, і треба було почерк написати, не знаю, скільки раз написати на бумажці, чи то однаковий перевірили чи ні. Тільки визивали сюди, як я віддав оренду, зачем я віддав. Когось подібні допити чекали на суді. Для селян по сьогодні загадка, чому вони мають звітуватися перед прокуратурою про використання своєї приватної власності. Навіть не розумію, чому я тут треба було. Все. Ні? Чому треба було туди йти? Що я якесь преступлення зробив, що не знаю. Вдалося вияснити, що за ініціативи правоохоронних органів було внесено в єдиний реєстр кримінальних проваджень певні відомості і відкрито кримінальне провадження на юриста ТОВ «Агролучки», однак на яких підставах представникам товариства так само не зрозуміло. Також не розуміють вони, чому прокуратура втручалася у бажання селян розпоряджатися своїм майном. Відповіді на ці питання ми хотіли почути від очільників Берегівської місцевої прокуратури, але виконуючий обов'язки, за словами секретаря, у відпустці. А за Наступник Віталій Свистак також був відсутній на робочому місці. Сьогодні нагляд у нього вийде у вас прийняти. Якщо можете, завтра на 10 годину. Добре. Попередньо, розумієте, потрібно було або записатися в нас у секретаріаті. Без проблем. Наша знімальна група записалася на прийом до пана Свистака, як того вимагала процедура, заздалегідь і на конкретну годину. Наступного дня, прибувши в Берегівську місцеву прокуратуру на зазначений час, ми почули наступне. Віталій Іванович, добрий день. Вас прийшли каналу М-студіо. Що казати? Віталій Іванович сьогодні не буде, він поїхав в обласну прокуратуру здавати звіти. У будь-якому разі ми відправили журналістський запит у прокуратуру з приводу їхньої зацікавленості у землях села Косина. Тому далі буде. Румунське консульство у Солотвині відкрите у травні. Не запрацювало і по сьогоднішній день. Майже 5 місяців минуло з часу урочистого відкриття консульства Румунії у Солотвині. Урочиста церемонія відкриття консульства Румунії відбулася 6 травня за участі міністра закордонних справ Румунії Лазара Коменеску та міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. Тоді була й укладена угода між Кабінетом міністрів України та урядом Румунії про скасування оплати за оформлення довгострокових національних віз, завдяки якій українці і румуни зможуть безкоштовно отримувати дозволи на в'їзд і перебування терміном понад 90 днів. Як пообіцяв тоді Геннадій Москаль, консульство прийматиме документи вже у серпні, а генконсул Румунії в місті Чернівцях Елеонора Молдаван зазначила на те, що провести консульство до технічних стандартів ЄС піде близько 2 місяців. У нас буде 2-місячний термін, срок, коли консульство буде приведено технічно до інфраструктури безпосередньо Шенген умов. І далі ми будемо вже, так як зазначено у всіх документах, які ми підписали сьогодні,
протягом 2 місяців ми це все владнаємо і вже опісля ми зможемо надавати офіційну консульську підтримку з усіх питань, які надає нам не тільки консульська конвенція, міжнародна консульська конвенція з питань дипломатичних зносин і консульських зносин, але і інші офіційні документи, які ми зараз маємо як хороші, дуже хороші механізми, і сьогодні ці механізми вони розширюються з підписанням угоди про звільнення від консульської оплати віз. Відкриття консульства у Солотвині, де компактно проживає румунське населення, дало би громадянам можливість отримати візи та дозволи малого прикордонного руху на місці, без виїзду в Чернівці, але установа і нині за зачиненою огорожею. Співробітники Служби безпеки України припинили у Костянтинівці на Донеччині виробництво контрафактних цигарок, які постачали на тимчасово окуповані терористами території. Про це повідомили у прес-службі СБУ. Під час обшуків правоохоронці вилучили 50 тисяч пачок фальсифікованих цигарок. Орієнтована вартість продукції за цінами ринку становить понад 1 мільйон гривень. Правоохоронці також виявили документи, що підтверджують протиправну діяльність, гроші в різних валютах, що еквівалентні понад 400 тисячам гривень. За попередніми оцінками, чистий прибуток від нелегального бізнесу становив майже 2 мільйони гривень щомісяця. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії. 30 вересня Перечинським відділом Ужгородської місцевої прокуратури спільно з працівниками Перечинського відділення поліції у межах міста Перечин виявлено вантажний автомобіль, який перевозив деревину породи дуб. Як повідомили в Ужгородській місцевій прокуратурі, в ході перевірки виявилося, що супровідні документи водій мав на деревину породи сосна. Наразі триває слідство. На працівника головного управління юстиції в Закарпатській області патрульні склали 3 адмінматеріали. 29 вересня ужгородські копи зупинили автомобіль «Кія», водій якого порушив правила дорожнього руху. Пред'явити посвідчення водія та реєстраційні документи на транспортний засіб чоловік відмовився та мав ознаки алкогольного сп'яніння. У міськвідділі чоловік почав вести себе агресивно та неадекватно висловлювався нецензурною лексикою, порушував громадський порядок, інформують правоохоронці. В результаті на водія склали протоколи, автомобіль евакуювали. Згодом з'ясувалося, що п'яний водій – це працівник головного управління юстиції в Закарпатській області. Як повідомила прес-служба СБУ у Закарпатській області, співробітники служби виявили у одній з квартир будинку цілий склад зброї. Зокрема, мова йде про кілька бронежилетів, 6 військових касок, майже 100 набоїв різного калібру, 9 комплектів вітчизняної польової форми, біноклі тощо. Орендарів житла на місці не виявилося. Тепер їх розшукують по всій Україні, а склад зброї конфіскували. Нагадаю, у Мукачеві виявили чоловіка, який посеред вулиці торгував набоями. Була у Закарпаття і граната із запалами до неї. А в результаті обшуку у помешканні продавця були виявлені ще 20 набоїв та граната. Тепер з порушником працюють слідчі. Вже з 1 жовтня українці платитимуть за електроенергію за новими тарифами. З 1 вересня уряд підвищив їх майже на 30%. Про це йдеться в затвердженій постанові. Відзначимо, що це не останнє подорожчання. За опалення в жовтні цього року доведеться платити майже в 2 рази дорожче, ніж в минулому році. Ще одне підвищення цін чекає українців у березні 2017 року. Нагадаємо, Кабінет міністрів змінив норми для отримання субсидій. Україна перейде на страхову медицину протягом 3 років. Поступовий перехід на застосування принципів страхової медицини розпочнеться у 2017 році і триватиме до 2020 року. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. Йдеться на урядовому порталі. Одним із кроків до реформи Розенко вважає відхід із принципу виділення коштів за кількістю лікарняних ліжок на користь фінансування послуг, які надаються пацієнтам. З наступного року, за словами Розенка, розпочнеться поступовий перехід до страхової медицини, щоб убезпечити лікарів та пацієнтів від шоку, пов'язаного з раптовими змінами.
Убивця номер один. Так про серцево-судинні захворювання кажуть лікарі. Адже кількість тих, хто страждає недугами серця та судин, щороку невпинно зростає. Що призводить до серцево-судинних захворювань, дивіться в сюжеті. Лікарі на це захворювання кажуть – убивця номер один. І саме від нього за минулий рік на Закарпатті померли майже 9 тисяч осіб дорослого населення. Ці смерті спровокували серцево-судинні захворювання. А основною причиною хвороб серця лікарі називають саме спосіб життя. Цей фактор складає 50%, 25-та частка – генетика. Та ще стільки ж соціально-економічні фактори. Серце – це єдиний орган, можливо, найважливіший, який, якщо людина себе не поважає і не любить, і не буде берегти його, то вкорочувати вік людина буде особисто собі і зменшувати той термін, який йому дало життя, дала природа для того, щоб жити повноцінно і радуватися життю. В структурі смертності дорослого населення у світі цей показник сягає до 31%. В Україні – 70-75%. В розрізі регіонів нашої країни саме на Закарпатті цифри найменші – майже 60%. Відтак медична спільнота поставила собі за мету зменшити ці невтішні цифри до 25%. 25. Тобто до 2025 року зменшити в структурі загальної смертності показник смертності від хвороб серцево-судинних захворювань до 25%. Уявіть собі, де ми є з вами, коли ми говоримо, що в Україні в структурі смертності домінує серцево-судинні захворювання. Власне, тільки в обласному кардіодиспансері поліклінічний відділ в середньому щороку фіксує консультації до 60 тисяч жителів дорослого населення Закарпаття. З них на стаціонарне лікування потребує майже 6 тисяч. Основна маса – це хворі, які потребують кваліфікованої діагностики, уточнення діагнозів, кваліфікованого обстеження та лікування на третинному рівні. Стентування – це із досліджень коронароангіографія, це кардіохірургічні операції, якщо необхідно проводиться, ортокоронарне шунтування, протезування ортальних, метральних, трикоспідальних клапанів. Попри це, Закарпаття у трійці лідерів за наданням допомоги хворим цілодобово. Таким чином медики намагаються мінімізувати час доставки хворого та досягти часового рубежу не більше 2 годин. Та окрім цього, в Україні діє програма стентування, започаткована у Європі 1999 року. Якщо на мільйон населення виконується близько 500-600 стентувань в терапевтичне вікно, навіть у перші 2 години, то смертність від гострого коронарного синдрому і гострого інфаркту міокарда зменшується. Це дуже важливий показник. Зменшується інвалідизація хворих, у яких розвився інфаркт міокарда. Ну і взагалі у людей покращується якість життя. Власне, окрім прес-конференції до Дня боротьби із серцево-судинними захворюваннями, у центрі Ужгорода справжній імпровізований медичний пункт. Лікарі всім охочим проводять безоплатне вимірювання тиску. Адже це один із основних факторів діагностики хвороб серця. Разом з цим не забувати і про шкідливість куріння, ожиріння та не ігнорувати відвідини до лікарів. Вигрібні ями залишаться у минулому. На одній з вулиць Великого Березного, де не було водовідведення, встановлюють каналізаційний колектор. Реалізація проєкту стала можлива завдяки програмі «Про ООН місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Подробиці у сюжеті. Роками жителі цієї вулиці користувались вигрібними ямами, та вже незабаром вони зможуть під'єднатися до загальної мережі водовідведення. Зараз тут прокладають каналізаційний колектор. На даній вулиці передбачено розміщення 6 колодязів, куди будуть підключатися мешканці вулиці Садової і частина вулиці Болодянського. 50 метрів буде труба 160 мм, і отсюди вже до врізки в центральний колектор буде 225 діаметром труба. Люди будуть підключатися у каналізаційний колектор, який буде вибудований з цих кілець. Розпочати роботи вдалося завдяки підтримці європейських партнерів за програмою «Про ООН місцевий розвиток, орієнтований на громаду» та, перш за все, ініціативі місцевих жителів. Для того, щоб починати робити роботи якісь по вулицях, ремонти вулиць, покладання асфальту, то, звісно, треба поробити те, що у землі – комунікації, вода, каналізація.
жителі цієї вулиці зголосилися бути партнерами проєкту, зголосилися співфінансувати цей проєкт. Зато ми пішли їм на зустріч і той проєкт подали на конкурс. Який конкурс, той конкурс ми виграли. Чим цікавий цей проєкт? В тому, що є співфінансування з трьох різних джерел. Окремо дає фонд. Невелика сума $5000, але еквівалент, але це теж гроші. Частково дає гроші 85 тисяч гривень селищна рада, і решту додають місцеві жителі. Жителі вулиці без вагань взяли участь у співфінансуванні. Розуміють усі плюси водовідведення. Кажуть, їх частка незначна, а користь від каналізаційного колектора буде неоціненна. Ми раді водовідведенню, так то вигрібна яма, то зовсім і не для екології погано. Ну і взагалі ми вже йдемо до Європи та стараємося, щоб так, як були в Європі, щоб у нас все було гаразд. Помалі вже вулиці будуть належати від кожного хати, ну, від кожного будинку ми скидувати по 1000 гривень. Я вважаю, що в даний час це невеликі кошти. Місцеві переконані, досвід такої співпраці, безперечно, буде корисний і в майбутньому. Кажуть, якщо спільними зусиллями підійти до проблеми, результат не забариться. Ювілейний день народження святкує цього року Дубрівська загальноосвітня школа. Спочатку семирічка, потім восьмирічка, а зараз ЗОШ перших-других ступенів. Такий шлях довжиною у 60 років подолав заклад. З цієї нагоди організували урочистості, на які запросили перших учнів, випускників, вчителів та почесних гостей, а також журналістів. Організували виставку, прикрасили кульками, підготували святкову програму. До ювілею готувалися ретельно. Запросили і перших учнів, які, як і тоді, 1 вересня 1956 року, сіли за парти і пригадали, як це було. Такої школи не було майже в цілому Закарпатті. Правда, хлопці? Це її будували народним методом, ціле село. Футбол ганяли, деколи і забули в клас прийти. Це таке діло було. Ну, так, ну що ще? Вчителі дуже були приємні. Таке безтурботне дитинство було, дуже було радісно в школі, цікаво було в школі. Кожного ранку ми робили фіззарядку. Не можна передати словами, яке то відчуття. Така ностальгія за пережитим, за... Ну, дуже відчуття просто через край. Згадали і перший дзвоник, і сад, за яким і досі доглядають учні школи. І першу вчительку, яка, кажуть, дала путівку у життя. Такі яскраві спогади – це перша вчителька Фучко Ганна Іванівна, яка мене навчала з 1 до 4 класу. Я сьогодні дуже вдячний і висловлюю слова вдячності, тому що вона і лише вона перша, хто вклав у ці знання в мою душу, які мені після надали можливість закінчити середню освіту, навчатися у вищих навчальних закладах, закінчити Академію внутрішніх справ і, дослужившись від рядового міліціонера до полковника міліції, заступник начальника по слідству управління і заслужений юрист України. Зараз у закладі навчається близько сотні дітей. Проводимо різні заходи, конкурси, їздимо на різні екскурсії. Також за власної ініціативи ми збираємо допомогу хлопцям-воїнам в зону АТО. Багато екскурсій. Я радий, що ми навчаємося в цій школі, що ми є випускниками цього ювілейного року. Також я радий, що ми учимося в цій прекрасній школі, і наші вчать такі талановиті вчителі. Наші вчителі, вони на своєму місці. Що стосується молодих, які приходять, є молоді спеціалісти, у яких, знаєте, зразу видно, що в них є та жилка учительська, тому що не всі будуть працювати з дітьми. Це важко, але це цікаво для тих людей, які справді хочуть працювати по цій спеціальності і хочуть працювати з дітьми. І знаходять з ними відповідно контакт, відповідно спілкуються із батьками, з учнями. І так, діти тепер стали розкуті, це звичайно, діти змінилися, але, на мою думку, вони відповідають сучасному часу, то діти 21 століття. Запросили на святкування ювілею школи і почесних гостей. Не обійшлося без вітальних слів і подарунків, серед яких комплект комп'ютерів з програмним забезпеченням для комп'ютерного класу і спортивний інвентар. Хочу побажати, щоб наше село, наша школа процвітала, школа умножалася. І перш за все вам миру, благодаті Божої, миру на нашій землі. Дай Боже їм здоров'я, дай Боже їм наснаги, дай Боже їм Божої благодаті, щоб дійсно ми бачили і
щоб наша Україна процвітала у їхніх діяннях. І на завершення концерт, який підготували учні з наставниками. У програмі фільм про історію школи, сценки, пісні і танці. На Закарпатті цвіте пізньоцвіт осінній. Галявини вкриті ніжно-фіолетовим килимом, не помітити неможливо. Квітучі поля при самій дорозі привертають увагу кожного. Квітне пізньоцвіт у вересні-жовтні, та не варто забувати, що ця квітка отруйна. Такі галявини на Закарпатті можна побачити в багатьох районах, зокрема на Мукачівщині, в Хуському районі, Ужгородському та на Великоберезнянщині. Розкривають юні таланти. У Виноградові до Дня бібліотек презентували альманах дитячої творчості «Дарунок дитячих сердець». До нього увійшли твори переможців конкурсу дитячої літературно-художньої творчості «Світанкові роси», який в районі проводять вже вдруге. Бібліотекарі кажуть, у такий спосіб намагались заохотити дітей до творчості та підтримати талановитих школярів. Участь у конкурсі «Світанкові роси» Діана Брич бере вже не вперше. Дівчина каже, такий досвід дав натхнення творити далі. Тішиться, що мала можливість своїми думками та роздумами ділитись з іншими. Теми ж для творчості черпає з життя. Про маму, про те, як важко людям жити, про те, що кожен з нас повинен відчувати милосердя, доброту, не забувати про неї. Журі вже другого районного конкурсу дитячої літературно-художньої творчості відзначило і Анастасію Олексик. Дівчина каже, мріє стати мультиплікатором, адже до творів робить власні ілюстрації. Втім, запевняє, писати також не припинятиме. В альманасі надруковано два моїх твори. Ви знаєте, що таке хмари і крізь терни шлях веде до зір. Пишу, колись писала прозу, зараз більше перейшла на поезію, також малюю. Твори обдарованих школярів, які брали участь у літературно-художньому конкурсі, увійшли до альманаху «Дарунок дитячих сердець». Учні від 5 по 9 класи змагались у трьох номінаціях – «Золоте перо», «Поетичні наспіви» та «Чарівна акварель». Презентацію збірки провели у центральній книгозбірній району. Наш конкурс вдосконалюється і трохи змінюється, були більш суровіші правила конкурсу. Тому вже на конкурс діти подавали тільки дві, повинні були подати дві творчі роботи, тобто вони самі повинні були визначити, які в них твори самі кращі, і ті подавати на конкурс, і плюс роботи подавалися під псевдонімом. Тобто ми хочемо, щоб конкурс був максимально прозорий. Ми приурочили цей презентацію цього альманаху до Всеукраїнського дня бібліотек. Бібліотекарі кажуть, у такий спосіб намагались заохотити дітей до творчості та підтримати талановитих школярів. Переконані, їх перша маленька перемога стане великим кроком уперед та поштовхом для майбутньої творчості. Угорські мотиви на полотні у виставковій залі Мукачівського замку «Паланок» відкрили виставку львівських митців. Свої асоціації з Угорщиною автори показали у своїх роботах. Тож, як бачать цю країну українські художники, дивіться в сюжеті. Хоч кожна робота по-своєму унікальна, їх усі єднає спільний задум. Частинку угорської культури та традиції або ж свої асоціації про цю країну львівські художники намагалися передати через мистецтво. Тут кожна картина по-своєму має якусь таку родзенку. От, наприклад, ті картини, що за моєю спиною, це картини диптих Віктора Жмака. Він назвав цю композицію «Біле вино і червоне вино». Ну, очевидно, що і це має також відношення до угорської культури також. Півсотні робіт 27 львівських художників презентували у Мукачівському замку «Паланок». Перша виставка під назвою «Угорські мотиви» пройшла у Львові ще влітку. Ідея появилася таким чином, що відвідуючи виставки власне моїх друзів, товаришів, митців у Львові, я часто бачив там, тут, там різні картини з різними елементами, мотивами на угорську тематику, і, власне, тому зародилася така ідея, а чому би не представити львів'янам, і не тільки львів'янам, твори львівських художників, нехай люди подивляться, а також члени товариства, очима інших на угорську культуру, на угорську тему. Вже не вперше свою допомогу у проведенні мистецьких заходів надає і угорське консульство. Наше генеральне консульство це підтримувало і скромний вклад внесли в создание, в осуществление этого проекта. Идея, как я уже сказал, замечательна. Показать Венгрию, венгерскую культуру, то ж, глазами львовських художників. На думку закарпатських митців, авторам вдалося відчути потрібний настрій, щоб продемонструвати справжні угорські мотиви. Виставка взагалі на мене
произвела велике впечатлення, тому що роботи, по-перше, дуже професійні. По-друге, що дуже важливо, вони іменно мають дух і характер Венгрії. Вони відчули ці художники. Ми живемо в одному культурному просторі. Це мається на увазі і Польща, і західна частина України, і Словаччина, Чехія, Румунія, Угорщина. І от ще раз повторюся, оця західна частина України. Звичайно, що етнічно воно дуже розрізнено, але культурно, ментально – це практично один культурний простір. Роботи львівських художників вже незабаром зможуть побачити вже у Будапешті – угорські шанувальники мистецтва. Такими були події п'ятниці, а вже завтра у випуску інформаційної програми «Час» розкажемо про наступне. Закарпатський врожай, вирощування бобових. За новим часом переводимо годинники. Благородна справа. Велика родина. Ну що ж, такою була п'ятниця. Бажаю вам гарного відпочинку на вихідні. Побачимося вже завтра у випуску інформаційної програми «Час». Бувайте!